Позаду мене один з 10 гуртожитків, побудований для працівників ДХК «Олександрія Вугілля». У роки свого розквіту підприємство побудувало одразу декілька нових районів Олександрії. Колись звідси щодня курсували автобуси на різні ділянки видобутку вугілля. Зараз найбільший район шахтарів перетворився на окраїну, де живуть ті, хто колись називав себе гірниками. Значний розвиток буровугільної промисловості в Олександрії відбувся з 1947 по 1954 рік. Активно будувалися вугільні шахти, розрізи і підприємства з переробки бурого вугілля. Брикетні фабрики Байдаківська, Димитрівська, теплоелектроцентралі 1, 2 і 3. Держава за короткий термін створила могутній комплекс з видобутку і переробки бурого вугілля. Бура вугільна галузь потужно розвивалася в 60-х, 70-х і кінець 80-х років. Всього на підприємствах державної холдингової компанії «Олександрія вугілля» працювало більше 15 тисяч чоловік. Забезпечувалось видобуток вугілля більше 10 мільйонів тонн на рік. Працювали розрізи шахти. З цього вугілля вироблялося більше 3,5 мільйонів тонн буровугільних побутових брикетів, які в опаленні застосовувалися. Вироблялося біля 430 мільйонів кіловат-годин на рік електроенергії, 10% з неї не більше використовувалося для власних потреб виробничого комплексу ДХК «Олександрія Вугілля». Все інше продавалося в систему, тобто з цього підприємство мало реальні прибутки. До третини мешканців міста працювали на підприємствах буровугільного комплексу, як на видобувних, так і на переробних, ремонтних, транспортних та енергетичних. Багато об'єктів соціальної сфери будувались та утримувались підприємством. Виробленою продукцією забезпечувалось населення України та Білорусі. Стабільна робота та високий рівень оплати праці давав олександрійцям впевненість у завтрашньому дні. Люди створювали сім'ї та будували плани на майбутнє. Олександрія вугілля мала важливу роль в житті нашого міста. От там працювало більше як 20 тисяч чоловік на той час. Це були і шахти, і розрізи були, і фабрики, і заводи. Ну, дуже-дуже багато людей. І вся інфраструктура міста була построєна, мабуть, більше 50%, там, найбільше є. Олександрія вугілля. В 90-х роках почалося поступове зниження обсягів виробництва, причиною якого стало зменшення фінансування. Обладнання більше часу почало простоювати в ремонті, в результаті чого знижувались економічні показники роботи підприємств. На деяких з них обладнання було доведене до аварійного стану, експлуатація якого могла привести до групових нещасних випадків. Звісно, коли досягло це все пікової точки, тоді було прийнято рішення на державному рівні Міненерговугілля, тоді існувало таке було міністерство, щоб даний комплекс передати приватним орендарям, які бралися за те, щоб вкласти інвестиції, налагодити виробничий процес, повернути заборгованість по заробітній платі за рахунок прибутків і вивести дану галузь із кризи. Але було прийнято помилкове рішення і комплекс розділили на дві частини. Тобто два орендаря, дві частини комплексу було. Була ще третя частина, яка не брала участь у виробничому процесі, але залишилася у державній власності, і яку не змогли взяти орендарі. І получилося по одному розрізу у кожного орендаря, по ТЕЦу, по брикетній фабриці. Орендарі розробили інвестиційні програми розвитку вугільних підприємств і погодили їх з Міністерством палива та енергетики. Але протягом 2004 року керівництво міністерства змінилося. Ставлення до орендарів також. У фінансуванні програм було відмовлено. З 2006 року підприємства практично зупинені. Продукція не виробляється, ростуть борги по заробітній платі та податках за спожиту електроенергію. Зростає соціальна напруга в колективах. Якщо спочатку трохи в них почало получатися, то потім все одно не змогли вивести дані підприємства із кризи. Заборгованість по заробітній платі не гасилася, вона проти нарощувалася. Крім того, не було належної держпідтримки. Міністерство вугільної промисловості тоді обіцяло все одно підтримку, якусь дотацію на видобуток вугілля. Цього також не було надано. Політика вмішалася в економіку, змінилася влада, змінилися уряди. І це все знову пройшло в ще більшу кризу. Ми працювали місяцями без заробітної плати. Такі часи були. Заробітну плату нам видавали то
мукою, то соками, то консервами, ну хто чим міг. От. Люди ходили, працювали, ходили, люди хотіли працювати, тому що надіялися, що щось, ну, що не буде цього закриття. Ну, воно в голові не вкладалось. Як це так можна такі підприємства закрити? Бачиться шахта Медвежинка. Тільки построїли цю шахту, там вугілля залишилося ще там роки на 50. Працювати можна було. І тут закривати. Шахти закривались, взагалі непонятно, якась спонтанна, по-варварськи, то відключалась електроенергія, шахти затоплювалися. Одна, друга, всі розрізи були затоплені. Їх топили, їх якось так нагло топили, це, ну так що шахти, що розрізи. Світлопольська шахта там взагалі, там і кабеля залишилися, і креп залишилися, і рильси, там все. Там я, ну, я цей час не був там, ну, казали, що там електровоза ж не повитягували, все затонуло там. Затонуло, потім зверху приїхали, все розрушили, загребли. І від шахти нічого не залишилось. Останні два роки оренди заробітна плата працівникам не виплачувалася. Кожному працівнику не виплачено від 8 до 35 тисяч гривень. Не здійснені перерахунки до пенсійного фонду та інших соціальних фондів. Працівники втратили трудовий стаж. Під стінами міської ради не раз відбувалися протести шахтарів. Люди вимагали компенсації та повернення трудового стажу. На жаль, тут їм не змогли допомогти. Двері посадовців для них були закриті, як і для тих, хто був проти реструктуризації. Люди поставали, сиділи в шахтах сутками, от, виходили на демонстрації, ну, якби це, нічого це не рішило. Нам пообіцяли нове трудоустройство, нові робочі міста, виплату компенсації, виплату якісь там іще, ну, коротше, пообіцяли дуже багато, щоб ми не, ну, не знаю, там не бунтували, це нічого. От. І ніхто цього не виплатив. На сьогодні всі підприємства ліквідовані. Розрізи та шахти затоплені, обладнання розкрадено, будівлі закинуті і вже не підлягають відновленню. Частина боргів списані, а частина так і лишилася в повітрі. Зруйновані життя купи людей та економіка цілого міста. Все позакривалося. Ну це, ну все. Люди, люди якби їх викинули на вулицю. Представляєте, для міста, статичного міста 20 тисяч людей. Хто куди? Хто по Москвам, хто де пристроївся, ну, торгувати, хто сільське хазяйство пішов. Всі кудись, ну, хто змог, той пристроївся. Хто не змог, то, ну, не знаю, багато людей змогли перестроїтися, а багато людей, наверное, половина, може більше половини. Не змогли. І зрештою, хто ж вбив буровугільну галузь в Олександрії? Не думаю, що є конкретна людина, яка б могла взяти на себе усю відповідальність. Скоріш, це процес, який запустився із відкриттям першої шахти. Моноголузеве місто не здатне вижити в умовах ринкової економіки. Власна економічна система, побудована Радянським Союзом, розвалилася, як тільки Україна стала незалежною. Олександрії пощастило двічі, адже буровугільна промисловість без великих грошових надходжень є просто нерентабельною. Частина провини є й на Україні, точніше на уряді тих років. Реструктуризація ДХК «Олександрія Вугілля» відбувалася поспіхом, без дотримання будь-яких норм та правил. Про те, що буде далі з економікою та жителями міста, ніхто не думав. Ціль була одна – позбутися від підприємства, що вимагало гроші та заважало газифікації цього регіону. Колективна провина лежить на всіх тих, хто підписував документи, видавав розпорядження та допомагав знищувати те, що ще не встигло розвалитися від затяжної економічної кризи.